Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про таке. Взагалі дуже багато розмов ведеться про те, що інвестиції сприяють розвитку економіки, що потрібно створювати сприятливий інвестиційний клімат. Тож сьогодні у цій студії ми говоримо саме про те, чи ефективно залучають зовнішні інвестиції керівники нашої області. І я хочу представити вам наших гостей. У нашій студії сьогодні Ірина Григорчук, головний спеціаліст відділу зовнішньоекономічної діяльності та міжнародного співробітництва Хмельницької обласної держадміністрації, та пані Наталія Білякова, президент торгово-промислової палати. Рада вас сьогодні вітати, і давайте одразу перейдемо до теми. І перше питання, а який стан інвестиційної діяльності в області ми маємо на зараз? Можливо, вже є якісь за перших півроку, півріччя здобутки, можливо, ситуація порівняно з іншим роком якісно чи кількісно змінилась, чи навпаки? Прошу. Якщо дозволите, залучення інвестицій в економіку є, звичайно, показником стабільності, успішності соціально-економічного розвитку любого регіону, тим більше Хмельниччина зараз впевнено займає лідерські позиції щодо зацікавленості, особливо іноземних інвесторів, до нашої області по залученню інвестицій в нашу саме багатогалузеву область, економіку. На сьогодні облдержадміністрацією та всім організаціям, з якими ми співпрацюємо, структурним підрозділам, потенційним нашим інвесторам надається максимальне сприяння по започаткуванню власного бізнесу на території нашої області, і інформаційно-консультаційна допомога, і від державної реєстрації до проходження повністю завершених процедур. Хочу зауважити, що спочатку інвестування в область залучено близько 161 мільйона доларів США, з них 150 приблизно з країн Євросоюзу, тому що зараз іде переорієнтація експортних ринків на країни Євросоюзу. Наша область унікальна і рекреаційними ресурсами, здоров'я – це є стратегічний розвиток будь-якого регіону, того туристична галузь також, як друга стратегічна ціль розвитку області, є одним з пріоритетів залучення іноземних інвесторів, і є приклади, про які я ще, звичайно, скажу. Хочу зауважити, що облдержадміністрація завжди вела прозору політику по роботі, інвестиційну політику, і є відкритою до співпраці з будь-якими організаціями. В нас діє Рада іноземних та вітчизняних інвесторів при облдержадміністрації, яка в цьому році поновлений склад. Він в чому переорієнтація? Було 52% бізнесу всього у загальному складі, зараз 80%. Переорієнтація повністю на практиків, на громадські організації. Ми відкриті до співпраці. Завжди на підставі, за результатами таких засідань рад, формуються потужні пропозиції до з причини дерегуляції бізнесу до Кабміну, до Верховної Ради. Надходять різноманітні відповіді, і вони також обговорюються на всіх координаційних радах, переважна більшість з практичним бізнесом. Крім того, в першому кварталі поточного року в нас відбулася потужна зустріч також за ініціативою бізнесу КІЛ з народними депутатами України від Хмельницької області. На жаль, їх присутність тільки було двох депутатів з вісьми, яких ми запрошували, але була активна співбесіда, вони почули, наскільки є гострі питання бізнесу, відповідно, також сформовані пропозиції, направлені, і чергове засідання буде вересень-жовтень, звичайно, поточного року. Ще хочу сказати, зауважити, що дуже цікаво зараз працювати з створеними об'єднаними територіальними громадами. Вони дуже активно себе рекламують, вивчають, як правильно пишуться проекти, щоб виграти грант розвитку території. Тобто теж йде постійна консультативна робота із цього питання.
тісно співпрацює облдержадміністрація з торгово-промисловою палатою, союзом промисловців-підприємців, які, звичайно, об'єднують в собі дуже багато бізнес-скіл потужних підприємств по залученню інвестицій. Є певні проблеми, вони вирішуються, робота проводиться велика, але вона і буде продовжуватись. Завжди є питання, відповіді, проблеми, їх вирішення. А які головні все ж таки результати цієї співпраці ми маємо? Результати співпраці є і великі. Хочу зауважити, що хто от в цьому процесі працює, не може сьогодні прийти інвестор, побачити ту земельну ділянку або те, що предлагається, пропонується. Взагалі на кожного інвестора проводиться, на кожну пропозицію інвестиційну проводиться дуже потужна робота по пошуку ділянки, інфраструктурні проекти. Це все робиться, але не завжди інвестор сьогодні провів нараду, завтра зайшов. До нас 5 років назад приїжджали японці, це трошки конфіденційна інформація, але воно працює, воно запрацює. Проблема залучення інвестицій, вона не стоїть гостро в Хмельницькій області. Вона є загальнодержавна і вона вирішується і професіоналами, і громадськими організаціями, наскільки тільки можна. Є, теж можу перечислити, великі проекти, які реалізовані, які в процесі розробки, які планується завершити в найближчі роки. Дякую, пані Ірино. Хочу нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо для вас у прямому ефірі, отож долучайтесь до нашої розмови, ми чекаємо на ваші питання та емоції. Номера телефонів можете бачити на своїх екранах. А пані Наталя, як ви оціните інвестиційний стан нашої області? Мені б хотілося самперед зазначити, що довготривалий час в нашій країні і сьогодні також стояло дуже гостро питання не просто залучення додаткових іноземних інвестицій, а саме утримання інвестора. І мені здається, що саме Хмельницька область оце завдання вона виконала досить вдало. Чому? Тому що всі наші стратегічні інвестори, які вкладали гроші, інвестиції протягом, починаючи з 90-го року до сьогоднішнього часу, вони не тільки залишилися, вони збільшили потужності вкладення цих інвестицій. І сьогодні такі великі експортоорієнтовані підприємства, які працюють на теренах, і Кам'янець-Подільський цементний завод, Славутський Будфарфорд, Манхумель Україна, Тінімпекс, вони збільшують вкладення капіталів, вони інноваційні технології приносять на терени нашої області. І це свідчить про те, що стабільність і стабільний розвиток у нас присутні. Хотілося б ще зазначити, що основним таким, на мій погляд, дієвим здобутком сьогоднішнього цього періоду часу стало також спільне засідання і створення робочої групи з актуалізації стратегії розвитку Хмельницької області, куди були залучені і громадськість, і підприємства краю. І, звичайно, в співпраці з обласною державною адміністрацією і представниками місцевої влади, міста, дуже сьогодні активно обговорюється вже сформований план актуалізації цієї стратегії, в який включені проекти, які сьогодні передбачаються до реалізації. Тому мені здається, що цей процес, він не може бути одномоментним. Цей процес, що лежить в площині місцевої влади, ми можемо вирішити. Чому ми можемо вирішити і про що це свідчить? Під час візиту бізнес-омбудсмена в Хмельницьку область було зазначено, що саме з Хмельницької області найменше ідей якихось нарікань, взагалі не було ніяких пропозицій чи таких от оскаржень, які потребували би втручання бізнес-омбудсмена. Що виявилося? А виявилося те, що сьогодні ми на рівні регіону можемо знаходити точки дотику для вирішення тих наскрізних проблем, які сьогодні існують в регіоні. Звичайно, якщо ми будемо говорити про потенційного, можливого нашого іноземного інвестора, він розглядає не тільки наш регіон, взагалі країну в цілому. І як було зазначено, взагалі, стосовно інших там досліджень, наукових інститутів, і практики тих людей, які сьогодні працюють по залученню інвестицій, то основні перешкоди, які сьогодні бачать інвестор, це першочергово велика вартість може бути енергоносіїв, непрогнозованість нашого податкового законодавства, якісь такі проблемні питання і немає преференцій у створенні, завезенні обладнання нового технологічного, в залученні інновацій. Оці от питання, які стоять на порядку денному, але це загальнодержавні питання, тому що на місцевому рівні те, що може бути вирішено, воно вирішується шляхом діалогу. Звичайно, що цей процес не може бути також одноосібний, тому що тут ми, як регіон, повинні показувати системну працю, і ця системна праця є. Тільки за останній рік
на територію нашої області приїжджали з пропозиціями по співпраці. Це представники і Чехії, і Угорщини, Польщі неодноразово, Хорватії, Румунії. Нещодавно ми також делегацію відвідали Республіку Молдову, там підписали угоду про співпрацю, тому що сьогодні відкриваються великі можливості саме для наших харчових підприємств по експорту харчової продукції у Молдову. І ми, звичайно, не могли стояти осторонь цього процесу. Сьогодні працює дуже ефективно, і Хмельниччина одна з перших в Україні долучилася до створення партнерських платформ українсько-німецького проєкту «GIZ в Україні». Це проєкт, який реалізується за підтримки посольства Німеччини, який фінансується за рахунок платників податків Німеччини, і він налаштований саме на розвиток коопераційних зв'язків наших українських підприємств і німецьких підприємств. Дає унікальну абсолютно можливість по залученню інвестицій, по пошуку інвесторів, по пошуку партнерів. Він дає можливість сьогодні нашому бізнесу безкоштовно абсолютно пройти навчання, поїхати на місяць стажування в Німеччину, де йому покажуть техніку і практику ведення переговорів. Йому покажуть всередині, як працює європейське підприємство. Він зможе відвідати ті підприємства, які він захоче по своєму напрямку. Звичайно, що виставки також по своєму напрямку. Він може запропонувати співпрацю, зробити ефективну презентацію, заключити контракти, і всьому цьому його навчать. Тобто це не просто якісь такі віртуальні, розумієте, дії. І все це проходить за рахунок коштів платників податків Німеччини. Крім того, сьогодні створений не тільки такий механізм, сьогодні активно наші бізнесмени долучаються ще до одного ресурсу. Це проект з американським урядом, який фінансується посольством Сполучених Штатів Америки. Це проект програма «Сабіт». Він має напрямки різні, і регіональний розвиток, і розвиток підприємництва у різних галузях, і включаючи харчові технології, IT-технології, деревообробку, промислове там харчову переробку, сільгосппереробку і, звичайно, альтернативні джерела енергетики. До речі, всі ці самі напрямки, вони сьогодні існують у проєкті GIZ, якими дуже сьогодні опікуємось. Дуже активно підприємці долучаються і також мають таку саму можливість поїхати до Америки, співпрацювати з підприємствами з Америки. З 1 серпня ми з вами прекрасно знаємо, що вступила в дію зона вільної торгівлі з Канадою. І наш регіон також до цього активно долучився, тому що неодноразово до нас приїжджали представники Українсько-Канадської торгової палати. Пані Ема Турос проводила круглі столи, тренінги, як експортувати, що експортувати, які будуть преференції, які можливості, які загрози, що очікувати, що не очікувати. Крім того, до нас приїжджав його високоповажність, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні. Він також проводив зустріч з бізнесменами і наші пропозиції щодо експортної діяльності, розвитку, щодо залучення інвестицій, інноваційних технологій, все було передано йому. Сьогодні цей проєкт КУТІС окреслив 5 основних напрямків, які цікаві сьогодні для розвитку і співробітництва саме на українському ринку, для канадських підприємств. Це IT-технології, виробництво одягу, взуття, виробництво меблів, виробництво харчових продуктів, в сфері в основному солодощі і кондитерка. Також він надає можливість, звичайно, за спільної згоди з підприємствами, за спільне фінансування підприємств, надати допомогу уряду Канади для того, щоб підвищити рівень обізнаності підприємців, як працювати з підприємствами з Канади, яку продукцію сьогодні потребує ринок, які сертифікаційні, які експортні вимоги до продукції. Поїхати також у Канаду, знайти собі інвесторів, знайти собі потенційних партнерів і працювати. Але це все неможливо без бажання, розумієте? Оце про це я захотіла запитати. Маючи таку можливість просто набути досвід за кордоном, ще й отримати всю інформацію, як його впровадити тут в Україні, скільки наших підприємців скористалися цією можливістю? Ви знаєте, якщо ми будемо говорити в рамках проєкту української ініціативи, то це на теренах Хмельницької області більше 100 підприємців. Якщо ми будемо говорити саме про проєкт Fit for Partnership with Germany і про роботу партнерської платформи, то це вже близько 30 підприємств. Крім того, великим здобутком є, що раніше необхідно було підприємцям їхати до Києва на співбесіду. Зараз регіональні співбесіди проводяться у нас тут,
місті Хмельницькому, Хмельницькій області, чи в Хмельницькій обласній державній адміністрації, чи на базі нашої торгово-промислової палати. Допомогу надаємо абсолютно всіляку, всебічну, як заповнити заявку, як пройти співбесіду. Звичайно, по деяких напрямках потрібно знання іноземної мови, бажано англійської чи німецької. Але по загальній кооперації для сільського господарства, підприємств сільського господарства або для вищого менеджменту керівництва необхідно знання тільки російської мови. Тобто все можливо. Вік до 45 років, але якщо менеджер є великої потужної компанії, можуть надати йому преференцію, і він також може пройти стажування. І я хочу з гордістю сказати, що сьогодні керівники всіх наших потужних підприємств або успішні приватні бізнесмени, вони є учасниками цієї партнерської платформи. А якщо людина не успішна? Якщо людина не успішна, то от саме цей проєкт він допомагає стати успішним. Чому вони стали успішні? Тому що вони набули знання. Сьогодні ми знаємо, у всьому світі йде боротьба за що? За інтелектуаль, за людей, за кадри. І ми сьогодні не можемо стояти осторонь цього процесу. Подивіться, скільки людей сьогодні виїжджає. Сьогодні Угорщина 50 тисяч наших людей готова прийняти. Чехія 200 тисяч уже прийняла і ще 140 тисяч планує прийняти. Близько мільйона людей Польща планує прийняти. Наша задача отут, от на місці, да, для того, щоб інвестор заходив. Він же не просто заходить, хоче мати ділянку, хоче мати всі зручності на тій ділянці. Він саме головне, коли все це йому вже запропонуєш, він хоче заручитися підтримкою влади. І тут підтримка влади є. Про що свідчив нещодавно проведений в Києві на базі Торгово-промислової палати України Українсько-білоруський форум, де прийняли участь 90 представників підприємств Білорусі і 300 представників бізнесу українського. Цей форум відбувся за участю президентів, і в рамках цього форуму були підписані дуже важливі меморандуми про співпрацю, угоди. Зараз на часі в нас стоїть підписання меморандуму по співпраці між Хмельницькою областю і підприємствами, вірніше, Хмельницької області у галузі сільського господарства і підприємствами білоруськими, також які працюють у цьому напрямку. Це також довготривалий шлях, тому що попередньо адміністрація здійснила візит з підприємствами, вони подивилися, вони поспілкувалися, вони знайшли точки дотику. Потім неодноразові візити білоруських колег сюди, які також відбувалися в рамках зустрічі в Хмельницькій обласній державній адміністрації. Все це стало підґрунтям для того, щоб був проведений форум на високому рівні, і результати от вони вже маємо вочевидь. 130 підприємств – це багато чи мало для нашої області, які пройшли програму? Ви знаєте, тут це треба... Це не кінець, та програма не завершилася. Прошу. Хочу сказати, що дуже багато хочеться сказати в цьому напрямку. Робота ведеться дуже потужно. Щороку, за півроку, за більше, попереджає облдержадміністрація спільно з торгово-промисловою палатою всі умови. Йде потужний конкурсний відбір. Тобто при бажанні, навіть не вмінні, а бажанні, люди приходять і приїжджають, як було зазначено, успішними підприємцями. Тому я не бачу проблем з участю в таких проєктах любого підприємства, від фізичної особи до потужної юридичної особи. Дякую, пані Ірина. Слухаючи пані Наталю, здається, що наша область взагалі найкраща у світі, така насправді. Є. Ось, але все ж таки, як і мережа інтернет шириться інформація, що все ж таки зараз влада на місцях недостатньо сприяє тому, щоб інвестиційний клімат був більш такий направлений на інвестора. Також у нас є коментар Олексія Галєнчина, громадського активіста комітету моніторингу органів влади. А в нього також є сумнів з приводу того, як працює наша облдержадміністрація. Давайте подивимося. Дуже значний показник є залучення інвестицій. І тут, напевно, це те, чим може відзначитись обласна державна адміністрація. Тому що вона має створити такий клімат в області, забезпечити таку сприятливу середу, щоб приватний інвестор він відчував себе дуже комфортно на теренах Хмельницької області. Щоб він відчував, що він захищений обласною державною адміністрацією від будь-яких посягань контролюючих органів, екологічних органів, правоохоронних органів, що він захищений і його інвестиції захищені. І тут дуже, дуже цікавий є матеріал від компанії Google. Компанія Google з 2015 році почала відслідковувати нові інвестиційні підприємства, які розпочинають свою роботу на
території України. Ціла мапа, і на мапу нашої держави наноситься підприємство з детальним описом. Вид роботи, початок будівництва, об'єм інвестиції, дата закінчення. Тобто дуже цікавий такий аналітичний матеріал. Якщо ми його відкриємо, ми побачимо карту усіяну в позначках, і Хмельницька область пустка немає. За період з 2015 року по сьогодні, відповідно до інформації Google, в нас лише 4 нових підприємства. З них 3 були засновані лише в 2015 році. Якщо ми порівняємо навіть цю інформацію з нашими сусідами, наприклад, Тернопільська область, за цей період 9 нових підприємств. Вінниця – 9 нових підприємств. В нас лише 4. Тобто в нас не створені умови для того, аби інвестор відчував себе захищеним, так як він відчуває себе на теренах Вінницької або Тернопільської області. Оця атмосфера, оцей клімат, це безпосередньо воно залежить від керівництва області. Нагадую нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі, отож долучайтесь до розмови. І передаю слово нашим гостям. Пані Ірина. Дякую за особисту думку громадського активіста. Звичайно, порівнювати важкі пару років, які охопив наш опонент, це добре, це непрості роки. І порівнювати, коли до 15-го року в нас було створено більше підприємств, ніж у сусідніх областях, це теж можна цю статистику передивитися. Повторюю, робота ведеться. Успішні приклади розміщені залучення інвестицій і роботи підприємств з іноземними інвестиціями. Будь ласка, є на сайті Хмельницької облдержадміністрації. Розроблено облдержадміністрацією такий новий сучасний інвестиційний паспорт у Хмельниччини з використанням вже затвердженого в цьому році бренду Хмельницької області, де я дуже раджу почитати, кому цікаво, і долучатися до всіх процесів, які цікавлять щодо залучення інвестицій з департаментом економічного розвитку, в облдержадміністрації, активно приймати участь у засіданнях ради інвесторів, громадські організації, які хочуть внести свої пропозиції або досвід інших областей. Будь ласка, ми тільки практично будемо використовувати, якщо чогось в нас немає на Хмельниччині. Дякую, пані Ірино. А що ви думаєте, пані Наталі? Я думаю, що, можливо, цей показник можна розглядати, от як правильно пані Ірина зазначила, що Хмельниччина, вона була попереду по залученню інвестицій попередні роки. Тому саме 4 підприємства зараз і створилося. Для мене, здається, це досить непоганий показник. Це по-перше. По-друге, давайте ми повернемося в історію, подивимося, наприклад, які механізми є по сприянню до залучення інвестицій. Можливо, це на законодавчому рівні один з механізмів – це створення нових індустріальних парків, зараз малих технічних індустріальних парків. В нас Славутський індустріальний парк зареєстрований під номером 2 у всій Україні був. І сьогодні, він працює над створенням управляючої, керуючої компанії і також веде роботу з інвесторами. Вже не одна делегація туди приїжджала і планують розміщувати своє виробництво. Крім того, сьогодні інвестор хоче бачити пільги. Пільги для того, щоб створювати, треба знову ж таки в рамках законодавства. І жодний сьогодні індустріальний парк, жодна сьогодні вільна економічна зона, якщо ми візьмемо досвід Європейського Союзу, вона не функціонує для залучення інвестора навпаки на протилежність, як то кажуть, на противагу вітчизняному інвестору. Тобто вона цим самим і захищає вітчизняного інвестора. Чому? Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, наприклад, Республіки Білорусь, так? Ви не зможете знайти в вільну економічну зону з виробництвом чи харчової продукції, чи наприклад, там легкої промисловості підприємства завести, тому що в них це є свої, і вони захищають свого виробника таким чином. На противагу, будь ласка, заводьте хімічне якесь виробництво, якесь там, можливо, якесь там деревообробку. Вам нададуть преференції. Якщо ми візьмемо сьогодні парки, які функціонують в Чехії, які вільні економічні зони на території Польщі, да, там на рівні законодавчому надані великі преференції для інвестора. А які саме преференції? Чітко визначені галузі, в які ви можете вкладати інвестиції, з якими ви можете зайти на територію цієї вільної економічної зони. Крім того, там надаються звільнення від податків на рівні там 50% на 10 років податку на прибуток
від розміру інвестиції вашої. Крім того, на 2 роки звільняється взагалі від оподаткування фонд заробітної плати. Крім того, там надаються пільги по податку на нерухомість на 3 роки. І крім того, там є спеціальні механізми, які надають можливість держава фінансує підвищення кваліфікації ваших робітничих кадрів, які працюють на ваших підприємствах. І звичайно, що великі інвестиції за рік вкладаються близько там від 2 мільйонів до 2 мільярдів євро. От чого ми би хотіли? Ми також на це розраховуємо. Нам бракує цього нашій. Да, нам цього бракує. Країні. Нам бракує цього. От і тому ми працюємо над цим напрямком. І немає сьогодні. Я вважаю, жодного такого, знаєте, як то кажуть, перестороги, немає сьогодні жодного такого моменту, коли б, наприклад, інвестор прийшов в адміністрацію, йому сказали, що ні, двері закриті, чи вас там будуть зараз задушать податками чи перевірками. Натомість в Європейському Союзі це не означає, що інвестор, якщо заходить, то він не сплачує податки, він знаходиться в тіні. Тому що одною з прерогатив сьогодні України, будемо чесні, да, взагалі нашої держави, є те, що багато бізнесу знаходиться в тіні. І зараз нам треба працювати над тим, щоб... Адже близько 220, від 150 до 220 мільярдів гривень знаходиться у банках. 3-літрових, закопаних і десь іще. Нам треба оцей от ресурс витягнути на поверхню і заставити його працювати на економіку. Вкласти підприємства для того, щоб розвивалось промислове виробництво. Під це тоді вже підтягнеться і наука, зробити ставку на науковий розвиток, на інновації. І тоді ми будемо мати забезпечення для нашого інвестора і робітничими кадрами, і промисловими розробками. От тоді і кластери запрацюють, тоді почнеться, як то кажуть, активне економічне зростання. Тому ми оптимісти і дивимося, бачимо зорі і бачимо позитив, тому що Україна, вона має сьогодні економічне зростання на рівні ВВП 2,5%, да, прогнозується, але це зростання. Але все ж таки, підсумовуючи те, що ви тільки що сказали, чи потрібні зараз законодавчі зміни для того, щоб інвестиційний клімат був кращий, як в державі, так, зокрема, і на Хмельниччині. Я питаю вас, як фахівців, вашу особисту думку. Законодавство має бути переглянуте, підсилене для залучення, для спокійного, скажімо, для спокійної діяльності. Для захисту інвестора зараз розробляється законопроект, він постійно оновлюється, вносяться зміни щодо захисту прав інвестора. Ще хочу зауважити, що навіть користуючись соцмережами, от створено нашим відділом зовнішньоекономічної діяльності, сторінка в мережі Facebook, сторінка називається «Хмельниччина міжнародне співробітництво», дуже багато хто цікавиться дійсно покращенням інвестиційного клімату, також читає всі наші силочки і приймає участь в обговоренні правок до законодавства. Ми завжди пишемо і отримуємо і обговорюємо з тими, хто пропонує пропозиції від Кабінету міністрів України, Верховної Ради. Тобто запрошуємо до співпраці. Дякую, пані Наталі. Однозначно, зміни потрібні і по захисту інвестора, і по валютному регулюванню, і по наданні сприятливих умов щодо завезення обладнання на територію. Це все також процес, який він проходить. Є певні законопроекти, які подані і знаходяться зараз на обговоренні, і ми сподіваємося, що все це буде зроблено і все це буде подано для бізнесу, і бізнес буде цим користуватися. На позитиві ще хочу сказати, що минулого року велика делегація з Побратимсько-Куявсько-Поморського воєводства Республіки Польща перебувала на теренах Хмельницької області. В адміністрації були підписані 8 угод про співпрацю між гмінами польськими і нашими територіальними громадами. Це великий шанс для спілкування, для обміну досвідом, пошуку інвестицій. І крім того, на сайті Торгово-промислової палати України створений окремий портал по залученню інвестицій. Вже близько 332 підприємців користуються цими послугами. 50 інвестиційних проєктів, 80 інвесторів. Також запрошуємо до співпраці і готові надавати допомогу всілякому. Дякую, пані Наталі. Ще хочу, щоб ви стисло розказали, враховуючи те, що вже має регіон, да, які інвестиції зараз вкрай потрібні, які мають бути першочергові кроки зараз і які інвестиції все ж таки потребує нагально зараз наш регіон.
Дивіться, можливо, спочатку адміністрація? Я думаю, ми завжди в такому дуеті співпрацюємо. Звичайно, є велика проблема з відновленням роботи КП «Аеропорт Хмельницький». Проводиться також потужна робота, не можна сказати, що робота не ведеться, вона ведеться і постійно є нові якісь компоненти, і вони також вирішуються. Інвесторів багато зацікавлених. Дороги, аеропорт – це все є складова частина для успішного залучення інвестицій. Це основні проекти. Тим більше, повторюся, що така стратегічна ціль, як здоров'я, в нас завершується вже будівництво і інфраструктура біля нього. Це Арден-палац, там біля близько 5 мільйонів доларів залучено. І йде до завершення цей проект. Пані Наталю? Сьогодні одною з основних проблем для бізнесу нашого є це брак фінансових, доступних фінансових ресурсів. От над цим теж треба попрацювати, тому що сьогодні інвестор куди приходить? В першу чергу там, де велика прибутковість. На виробництві сьогодні прибутковість значно нижча, чим просто у фінансовій сфері. Тому необхідно оці от моменти також так дуже уваги приділяти великої. От. Ну, ще хотілося б сказати те, що взагалі для того, щоб залучати інвестора, це потрібен досвід функціонування інвестицій на теренах області, він у нас є, потрібна громада, яка цьому сприяє, влада, яка цьому сприяє, і консолідація зусиль і довіра один до одного. Тому що без довіри в нас нічого не буде в регіоні. А довіра оця є, тому що я ще раз кажу, жоден інвестор з регіону не пішов. Крім того, для того, щоб залучити інвестора, необхідно написати якісний інвестиційний проект. І тут також ми маємо підтримку і обласної державної адміністрації, і мерії міста Хмельницького, і всяке сприяння, і громадських організацій. Тобто це повинно бути все в комплексі, а не неодноразово десь там вирвано з контексту. Що хотілося б ще сказати, один з позитивів. Сьогодні Хмельниччина, вона долучилася до проєкту проведення тренінгів по підтримці експорту текстильної продукції, одягу і взуття до країн Європейського Союзу. Цей проєкт, він проводиться, реалізується всього в трьох регіонах. Це в Харкові, в Києві і в Хмельницькому проводяться тренінги. От уже буквально місяць тому назад пройшли тренінги для наших виробників швейної галузі, для текстильщиків, виробників одягу. І в вересні ми плануємо проведення таких тренінгів для виробників взуття. Їх практично навчають, що треба зробити для того, щоб ваша продукція була експортована на ринки Європейського Союзу. Як працювати? Приїжджають експерти. Цей проект реалізується спільно з Міністерством економіки, Торгово-промислової палати України, а також Королівством Нідерландів. Приїжджають британський експерт. Дуже великий досвід має. Це практик, це не теоретик, який працював в великих потужних компаніях. І ми запрошуємо всіх підприємців і підприємства долучатися. Тому що любе питання, любу проблему ми можемо вирішити тут, на місці. Дякую, дякую, пані Наталі. І все ж таки головне питання нашого ефіру сьогодні наприкінець задаю вам. Все ж таки, чи ефективно залучають зовнішні інвестиції керівники нашої області? Логічно, що про це мали б говорити керівники, але сьогодні це питання я звертаю до вас. Чи ефективно? Робота потребує взагалі любого покращення. Візьміть спорт. Треба гарно займатися, щоб бути чемпіоном. Тому ми до цього йдемо. Ми працюємо постійно, немає якихось в роботі недоліки є, але ми над ними працюємо. Єдине, звичайно, якщо порівняти кількість залучених працівників у інших областях, таких як ми, по залученню інвестицій виділяються кошти і працює просто більше людей і над промоцією, і над розробкою проєктів, над консолідацію співпраці по залученню інвестицій. Дякую, пані Ірино. Пані Наталі, дуже коротко. Хочу сказати, що якість залучення інвестицій, вона в першу чергу буде визначатися людським капіталом, який живе і працює на теренах того чи іншого регіону. На Хмельниччині сьогодні люди живуть, працюють, ведеться будівництво, кошти вкладаються і промисловість розвивається. Тому мені здається, що найближчим часом ми будемо бачити гарні, цікаві результати, якщо до нас приїжджають наші колеги з інших країн, з інших регіонів, наші партнери, і ми їм цікаві, то я думаю, що це дуже дорого коштує.
Дякую сьогодні за те, що прийшли до нас на ефір, за ті речі, які сьогодні прозвучали, на допомогу також нашим підприємцям. Я думаю, для вас, шановні глядачі, також ця розмова була інформативною. А на сьогодні я дякую вам за увагу і прощаюсь. Давайте пам'ятати, що своє майбутнє ми будуємо кожен день самі. Отож, будьте здорові, на сьогодні все.